Грунт, склад ґрунту, різноманітність ґрунтів України. Грунт – це родючий шар землі, на якому ростуть рослини. Грунт – це природна суміш, тому що його компоненти можна відокремити. Крім того, ґрунт пропускає воду, утримує її, пропускає повітря, пухкий, має колір. До складу ґрунту входить пісок, глина, повітря, вода, органічні та мінеральні речовини. Ґрунт створює умови для живлення рослин. У воді розчиняються мінеральні речовини, необхідні для росту рослин. У ґрунті їх запаси поповнюються завдяки діяльності тварин, бактерій та грибів, які розчиняють рослинні та тваринні рештки. Так живі організми утворюють перегній або гумус, від якого залежить найважливіша властивість ґрунту – це родючість. Родючість – це основна властивість ґрунту, здатність ґрунту народжувати плоди, багату рослинність давати рясний урожай. Також від кількості перегною залежать типи ґрунтів і їх властивості. В Україні нараховують понад 38 типів ґрунтів. Вони відрізняються між собою структурою, мінеральним складом, вмістом гумусу та поживних елементів, фізичними та хімічними властивостями, родючістю, придатністю для сільськогосподарського використання. Найпопулярніші типи ґрунтів – дерново-підзолисті, дернові, сірі лісові, чорноземи, каштанові, болотні та інші. Дерново-підзолисті й дернові поширені на півночі України, в зоні мішаних лісів – це полісся. За кольором вони нагадують попіл. Сірі лісові ґрунти – це перехідний тип від дерново-підзолистих до чорноземів. Переважають під широколистяними лісами з густою трав'янистою рослинністю. Чорноземи – це типи ґрунтів, що формуються під степовою рослинністю лісостепу і степу. В них багато солей. Вони пухкі, темні, в них достатньо вологи і повітря. Чорноземи – найродючіші ґрунти на землі. Чорноземи є найбільше багатство України. На них припадає більша половини, 57% всіх сільськогосподарських угідь нашої держави. 1/4 частина всіх чорноземів світу знаходиться в Україні. Каштанові ґрунти – це тип ґрунтів, що утворився під степовою рослинністю на узбережжі Чорного та Азовського морів. Болотні ґрунти – група ґрунтів, що сформувалися під вологолюбною рослинністю в результаті заростання водою. Існує ще багато типів ґрунтів. Наприклад, ґрунти, в яких багато піску – піщані. Вони добре пропускають воду, добре прогріваються сонцем, але вони швидко висихають, посушливі, в них теж мало перегною. Ґрунти, в яких багато глини – глинисті. Вони навесні добре просочуються водою, яка іноді навіть застоюється на його поверхні. Ці ґрунти погано прогріваються сонцем. В них мало повітря, мало перегною, а в сухий час вони дуже тверді і щільні, їх важко обробляти. Також розрізняють такі види ґрунтів. Тундровий глеєвий, торфяно-болотний, підзолистий, дерново-підзолистий, болотно-підзолистий, сірий лісовий, чорнозем-типовий, лугово-чорноземний, каштановий, бурий пустинно-степовий, солонець, солончак, сірозем, жовтозем, червонозем. Отже, пам'ятаймо вислів Марка Цицерона: «Земля ніколи не повертає без надлишку те, що отримала».